Друзі, а хто підкаже, може хтось має такого інвертора, він годить як танк. Я його розібрав, я знаю його порядкість підключення вентилятора. Але прикол в тому, що коли я взяв вентилятор, от він в мене є в наявності, я почав дивитися, як він підключається, і виходить так. Перший вентилятор, це в нас виходить МППТ, сюди. Другий вентилятор у нас виходить це, а третій вентилятор у нас виходить оця частина. А виходило так, перший підключений був сюди, другий підключений на цю частину, а третій на ту. І виходило, коротше, він не бачив нормально і починав врубувати два вентилятора, типу, доповнительні, щоб його обдув. Так що в когось він годить, попробуйте поміняти розйом. Бо, наприклад, це перший вентилятор МППТ, другий вентилятор це сюди, а третій вентилятор це за низьковольту. В кого так він годить, попробуйте поміняти отих два розйоми. Цей на цю частину, щоб на той вентилятор,